Геннадій Кернес не приїхав до суду у Полтаву. У харківських школах пролунав останній дзвоник. В університеті Каразіна показали роботи Да Вінчі. Це новини на каналі ЮА Харків, 13.30. Студія Олександра Новосел. Вітаю. Геннадій Кернес в 11 не приїхав до апеляційного суду Полтави. Сьогодні там мало відбутися засідання у справі мера Харкова та двох його охоронців. Євген Сміцький та Віталій Блинник на засідання з'явилися. Адвокат Кернеса Олександр Гунченко надіслав клопотання, просив відтермінувати слухання, вказав. Геннадій Кернес перебуває на лікуванні за кордоном. Коли повернеться, адвокат не говорить. Суд відклав слухання, дату наступного засідання визначать пізніше. Справу відносно Кернеса і двох його охоронців у серпні минулого року закрив суддя Київського районного суду Полтави Андрій Антонов. В ухвалі зазначалось, представники прокуратури не з'явилися на слухання 7 засідань поспіль. Суд розцінив це як бездіяльність. Прокуратура та потерпілий Сергій Ряполов подали апеляції. Справу почали слухати заново. Геннадія Кернеса і двох його охоронців звинувачують у викраденні та побитті двох учасників Харківського Євромайдану у січні 2014-го. У школах Харкова сьогодні пролунав останній дзвоник. Свято проходило у 187 навчальних закладах, розповіла директорка міського департаменту освіти Ольга Деменко. Вона каже, цьогоріч у місті майже 6 тисяч одинадцятикласників. На останньому дзвонику побувала Світлана Стеценко. Такий не трагічний момент, такий як веселий, можна сказати, але водночас так сумно, що... Микита Ковнір – випускник 105-ї школи. На подвір'ї готуються до останнього дзвоника. У нас клас дуже веселий, безшкетний, та майже нас лаяли всі вчителі, що у нас погана поведінка. Уже два екзамени здав, надіюсь, успішно. Приблизно порахували мої бали, я ними задоволений. Мабуть, або на менеджмент, або на веб-дизайн. У цій школі 1-11 клас. Це 24 учні, розповідає класний керівник Наталя Зозуля. Мій син також навчається в цьому класі. Я ще і класна мама, і мама випускника. Звичайно, і трошечки моторошно, і радісно. Ми будемо налаштовуватись на краще, що все буде добре, здамо ЗНО, вступимо всі до вишів. Останній дзвоник сьогодні у молодшої школи. Ось випускники 4 класу. Кожен з батьків може сказати, що ці всі почуття, ця хвиля, яка тебе накриває, це неможливо. Що не віриться, що твоя дитина вже переступила цей поріг і вже доросла життя. Усього у школі 400 учнів, говорить директорка Наталія Теплова. Кожний випуск він особливий, запам'ятовується чимось окремими якимись моментами. І цей випуск у нас дуже особливий. Я думаю, що всі вчителі його запам'ятають надовго. Ці діти, вони дуже амбітні, вони сучасні. Раз, два, три! Здорово! А тепер... Світлана Стеценко, Владислав Пліс, новини ЮА Харків. У день останнього дзвоника за порядком на Харківщині пильнуватимуть більше тисячі поліцейських. Про це розповіла речниця поліції області Ганна Третьякова. Вона каже, сьогодні останній дзвоник пролунав у 712 навчальних закладах області. Посилено патрулювання поліцейських у центрі Харкова. Це вулиця Сумська, сад Шевченка, парк Горького та наближені до центру вулиці. Там сьогодні поліцейські чергуватимуть до ночі. В університеті Каразіна показали код Да Вінчі. Тут відкрилася виставка, де представлені 5 репродукцій так званого Атлантичного кодексу манускрипту Леонардо Да Вінчі.
В Украине этот кодекс представляется впервые. Всего 5 работ. В принципе, последний раз работы... В Украине репродукции из цього кодексу виставляються вперше. Всього 5 робіт. В принципі, останній раз увесь Атлантичний кодекс тільки в Європі виставлявся з 2009 року і тільки по 50 сторінок. Сам Атлантичний кодекс містить 1119 сторінок. Це план міста Мілана. Дана робота складається із двох частин. Угорі представлений план міста зі своїми воротами, а внизу у замальовці представлено Мілан з висоти пташиного польоту. І начебто здається, що ця робота – це начерк, але якщо придивитися, видно і будинки. Тут якраз добре проглядається той самий код да Вінчі, про який часто ми чуємо. Той самий код да Вінчі, який часто ми слышим. Виставка проходить у рамках конференції «Леонардо да Вінчі та місяць». Це захід на честь 500-річчя з дня смерті Леонардо да Вінчі за підтримки посольства Італії в Україні, каже ректор університету Вільба Кіров. 500 років Леонардо і 50 років, як на Луну, ми висадилися. І ми подумали, що Леонардо був одним із тих людей, які привели до того тріумфу наукового. Тому що він заклав засади сучасної науки. Науки, яка ґрунтується на експерименті, на дослідженнях. Ми вирішили про це поговорити сьогодні от в Каразовському університеті. Прилетіло 12 колег з Італії. 12 археологів, істориків, астрономів, фізиків, медиків, тому що Леонардо була людина всебічно розвинена, і її можна розглядати під будь-яким кутом зору. Стежте за новинами на сайті та сторінці UA Харків у Фейсбук. Наступний випуск у ефірі о 17 годині.